Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про вечір саундтреків із шедеврів японської мультиплікації, який проведуть у Дніпровському планетарії. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії космічний гід планетаріум «Ноосфера» Ганна Нікітіна. Вітаю вас. Добрий день. Пані Ганна, розкажіть, будь ласка, чому вирішили провести такий вечір, що передувало створенню його ідеї? Річ у тім, що проводити святкування Нового року за східним календарем стало вже дуже доброю традицією планетарію «Ноосфера». Ми його святкуємо від моменту нашого відкриття після оновлення. Тож, поза той рік, наприклад, ми дивували ворожінням на китайській книзі змін. Торік у нас був музичний вечір гангу. А цьогоріч ми вирішили дещо змінити клішований погляд на музику Сходу і запропонувати музичний вечір саундтреків із японської мультиплікації під повнокупольним шоу. Ну, це приурочено до року дракона, так? І він, як ми думали, що з 31 на 1, в принципі, наступає, а виявляється, що він за східним календарем 10-го лише, так? Річ у тім, що східний календар дещо відрізняється від календаря, яким ми послуговуємося. Це сонячно-місячний календар, і дата настання Нового року вираховується за другим молодиком після зимового сонцестояння. Тож саме тому дата мінлива із року в рік, і цьогоріч новий рік за східним календарем настає 10 лютого. Ось так, зрозуміло, дякую. Що буде представлено на цьому музичному вечорі? Яка програма, тривалість? Розкажіть, будь ласка. Програма музичного вечора «Східний Новий рік під зорями» буде включати в себе ознайомлення із експозицією планетарію «Ноосфера» разом із космічним гідом. Далі на наших відвідувачів чекатиме авторська лекція, в якій ми розповімо про особливості східного літочислення, східного зодіаку і взагалі основи філософії, які стоять за цими уявленнями. Ну і звісно, родзинкою вечора стане повнокупольне музичне шоу у живому виконанні квартету «Світло Мюзик» із саундтреків і шедеврів японської мультиплікації під авторським повнокупольним відеоконтентом. Повірте, ми вас здивуємо, бо зорі у планетарії справді приголомшливі. Дійсно, дякуємо вам за це. От ви зазначили, що із року в рік ви проводите так подібні шоу, можливо, ще кілька разів на рік щось подібне ви проводите, і яка реакція взагалі публіки на подібне? Так, музичні вечори у планетарії «Ноосфера» стали вже дуже доброю традицією, тому що планетарій має особливу акустику, яка надає виняткового звучання будь-якому музичному інструменту. Тож у нас вже проходили музичні вечори Deep House, Minimal, у нас звучали під зорями бандура, ганг, а також шедеври класичної музики. І цьогоріч звучатимуть саундтреки із японської мультиплікації. Ну, ми знаємо, що доволі популярне, так, зараз серед молоді саме японська мультиплікація, тому думаємо, що завітають обов'язково на ваш вечір. Пані Ганно, як вплинула війна взагалі на роботу планетарію? Що у вас змінилось? Що, з якими викликами, можливо, стикнулись? Ані повномасштабна війна, ані блекаути не зупинили наш розвиток, і ми цьому дуже сильно тішимося. Адже 2023 рік насправді був для нас дуже плідним. По-перше, ми створили два повнокупольні фільми. Це «Зоряна колиска від атомів до життя» і «Космічний круїз». Також ми створили два повнокупольні мультфільми «Космічні вихідні. Новий дім», а також «За небокраєм. Велике космічне прибирання» за мотивами графічної новели Яна та Йоахіма Чечерські. Також разом із нашими повнокупольними фільмами «Український космос» та «Наша космічна адреса» ми представили Україну на трьох міжнародних фестивалях повнокупольних фільмів у Брно, Чеська Республіка, Єні, Німеччина та у Мейконі у Сполучених Штатах Америки. Крім того, ми створили унікальну Марсову зону, де наші відвідувачі можуть довідатися відповіді на найактуальніші питання стосовно дослідження червоної планети.
випробувати свої знання за допомогою наших інтерактивних навчальних додатків, ну а ще помилуватися макетом майбутнього поселення на Марсі із рухомим устаткуванням для дослідження марсіанських надр та рухомими сонячними та вітряними батареями для видобування живлення для цього поселення. Ну і на сам кінець ми запустили проєкт, що стосується безкоштовних космічних сеансів уроків астрономії та природничих наук для учнів перших 11 класів міста Дніпро та Дніпропетровської області. І продовжуємо проводити безкоштовні сеанси для осіб, які були вимушені покинути свої домівки через повномасштабне вторгнення і знайшли прихисток у нашому місті Дніпро. Для цих категорій сеанси безкоштовні. Так, зрозуміло. От ви зазначили, що возили наші так фільми за кордон. От цікаво, яка реакція була, що далі було, от, що вони вам говорили? Ми представили фільми на трьох фестивалях і мали позитивні відгуки. Ну, по-перше, вони пройшли надзвичайно суворий відбір, адже на фестивалі подаються творці повнокупольного контенту з усього світу. І йдеться як про науково-популярні освітні повнокупольні фільми, так і арт-фільми у повнокупольному форматі. Тож виявилося, що ті повнокупольні фільми, які створюють тут, у Дніпрі, у планетарії «Ноосфера», не просто конкурентоспроможні, вони виходять у програму офіційного показу, конкурують вже з видатними митцями у цій галузі. І нам дуже приємно, що ми розвиваємо цю галузь креативних індустрій в Україні. Так, дійсно приємно, дякую вам. Які відгуки від відвідувачів, гостей міста ви наразі чуєте? Що вони говорять, що цікавляться взагалі цим? Насправді наші відвідувачі приходять у захват, коли дізнаються, що фільм, який вони щойно побачили, був створений не де-інде, а саме тут. І вони приголомшені тим рівнем візуалізації, якихось ефектів, а також рівнем наукової подачі, яка пропонується планетарієм «Ноосфера». Тож вони в захваті як від повнокупольних фільмів, ну а на наших музичних шоу публіка аплодує стоячи, і це насправді найкраща для нас винагорода, яка стимулює нас розвиватися далі і ставати кращими для наших відвідувачів. Здебільшого, хто найбільше цікавиться от планетарієм? Яка це категорія осіб? Це юні більш покоління, чи це дорослі, чи це діти? Насправді, серед наших відвідувачів є представники абсолютно різних поколінь. Кожен знаходить щось своє, що його приголомшує. Ну, ось, наприклад, наймолодші наші відвідувачі зараз в захваті від інтерактивної руханки, яку можна побачити в експозоні планетарію «Ноосфера». І навіть ті, кому щойно виповнилося 4 роки, не бажають покидати цей експонат. У нас чимало інтерактивних експонатів, які можуть захопити будь-яку вікову категорію, від наймолодших відвідувачів до навіть експертів, фахівців у галузі, ну і в тому числі повнокупольні фільми. Дякую. Ваші подальші плани на поточний рік? Чим будете ще дивувати публіку? Можливо, що готуєте? Які сюрпризи? Наразі ми вже розпочали активну підготовку до прем'єри нашої літньої програми. Вона включатиме оновлення нашої тематичної експозиції в експозиційній зоні. Також ми готуємо оновлення наших навчальних інтерактивних додатків. Ну і, звісно ж, прем'єри повнокупольних фільмів. Так, з нетерпінням будемо чекати. Анонсуйте, запрошуйте, коли та у котрій буде музичний вечір і найближчі події. Запрошуємо усіх глядачів відвідати повнокупольне музичне шоу «Східний Новий рік під зорями» у планетарії «Ноосфера» 11 лютого о 17 годині. Вхід для категорій, які ви зазначили, безкоштовний, так і лишається, чи для всіх платний? Квиточки можна буде придбати на сайті планетарію «Ноосфера». Угу, зрозуміло, дякую. Сьогодні в нашій студії присутні майбутні журналісти. Ви послухали сьогодні спікерку. Будь ласка, представтесь і адресуйте ваше запитання. Добрий день, мене звати Євгенія. Скажіть, будь ласка, з яких саме японських анімацій обрані саундтреки для виконання? Добрий день. Поки що це буде сюрпризом, який ми не будемо розголошувати до початку нашого заходу. Дякую. Добрий день. Мене звати Катерина. У мене таке питання, чим ви надихаєтесь? Що саме вам подобається в вашій сфері?
Насправді космос і астрономія є просто невичерпним джерелом натхнення, адже це та галузь, яка розвивається дуже стрімко. День у день відбуваються якісь нові відкриття, які не можуть не приголомшити. Крім того, створюючи якісь повнокупольні фільми, ми працюємо не лише із якимись поточними надбаннями науки. Нам доводиться занурюватися в історію питань, і це також не може не надихати і давати якийсь заряд для створення ще інших нових продуктів. Це не лише повнокупольні фільми, а інтерактивні ігри, які захоплюють нас так само, як і вас, відвідувачів. Дякую. Дякую вам за питання. Добрий день, Ганна. Мене звати Єва, я з таким запитанням. Можете, будь ласка, розповісти трохи більше про вашу команду і скільки саме людей беруть участь у створенні унікального контенту, унікальних фільмів, які можуть конкурувати з фільмами з навіть з інших країн на міжнародній арені? З усіма членами нашої команди можна познайомитися на сайті Планетарію Ноосфера. Це справді дуже злагоджена команда, в якій кожен учасник працює як злагоджений механізм в одному великому годиннику. І, мабуть, саме це є ось тим ключовим фактором успіху, тому що завжди є поруч людина, яка допоможе, підкаже, скоригує, якщо потрібно. Завжди в нас відбуваються командні обговорення, як це повинно виглядати, як це покращити, як зробити той самий сюжет захопливішим для наших відвідувачів. Тож це спільна велика робота, яку проводить кожен учасник команди від початку і до кінця і викладається на всі 100%. Дякую вам за питання. Добрий день, мене звуть Катерина. Ви нам розповідали, що ви брали участь у фестивалі повнокупольних фільмів. А що саме вас надихнуло та стало поштовхом до участі у цьому фестивалі? Добрий день, дякую вам за запитання. Насправді важливо не просто створювати повнокупольні відео, повнокупольні фільми, а і розвиватися у цій галузі і розуміти, наскільки вони можуть зацікавити аудиторію не лише в Україні, а й в світі. Крім того, ми створили особливий фільм «Український космос». Зараз поясню, чому він особливий. Річ у тім, що це перший імерсивний повнокупольний фільм в Україні, який був створений на основі анімації творів сучасного художника Олега Шупляка, які демонструють уявлення українців про світобудову, традиційні уявлення про сузір'я. І нам було дуже важливо познайомити Європу, познайомити світ із цими самобутніми уявленнями і донести до світу ті цінності, ті ідеї, які наразі ми захищаємо і відстоюємо, тому що культурний фронт не менш важливий. Дякую. Дякую вам. Будуть ще запитання? Ні? Вітаю, Ганна. Мене звати Олексій. Є питання щодо розвитку. Тобто вже є міжнародні фестивалі, є доволі великі всесвітні проекти. Які взагалі плани, можливо, там на наступні декілька років? Наразі ми дуже активно працюємо над нашим удосконаленням, над новими проєктами, і в майбутньому сподіваємося, що ми зможемо вас приголомшити, але дуже хочемо, щоб це був сюрприз. Так, з нетерпінням будемо чекати. Дякую вам, пане. Дякуємо Ганна. Вам. От цікавить ще вечір саундтреків, шедеврів японської мультиплікації, яку ми сьогодні анонсуємо, «Східний новий рік під зорями». Як готували та скільки от взагалі було покладено сил, зусиль, часу на підготовку цієї програми? Насправді, підготовка будь-якого заходу, будь-якої програми, який ми проводимо у планетарії «Ноосфера», це дуже тривалий, кропіткий процес, який залучає багатьох фахівців, і ми завжди розпочинаємо підготовку заздалегідь. Так.
тому готувались кропітко і довго. Так, дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про вечір саундтреків із шедеврів японської мультиплікації, який проведуть у Дніпровському планетарії. Гостях нашої студії була космічний гід планетаріум «Ноосфера» Ганна Нікітина. Дякую, що завітали. Дякую вам за запрошення. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.